У Рахові завершують ремонт автошляху національного значення. Як повідомляє підрядна організація, зараз у Рахові облаштовують тротуари, що слугуватимуть для безпеки пішоходів. Також дорожники монтують бар'єрне огородження з боку річки Тиса, що сприятиме убезпеченню автомобілістів від з'їзду з проїжджої частини. Також продовжується ремонт однієї з найпроблемніших доріг місцевого значення Синевир – Колочава-Буштино. У межах цього маршруту ведуться роботи одразу на трьох ділянках, які є частиною амбітного проєкту президента України «Велике будівництво – Мале Карпатське коло». Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Протяжність автошляху становить 66 кілометрів. Трохи більше 3 кілометрів вдалося відновити у минулому році. До кінця поточного цю дорогу планують відновити повністю.